У Пуховіцькім районі у аварії загинув мужчина. 32-годовий водитель легковушки рухався у напрямку Рудінська, недалеко від містечка Дукора. Стратив керування, з'їхав з дороги і перекулився. З машини водителя деблокировали з допомогою спецтехніки МНС. Однак отриманная травма оказалася несумяшальна з життям. Як повідомили у ДАІ, водитель не був пришпілений ремнем безпеки. Подробязності аварії висвітляються. Відомо, що мужчина був цвярозий, мав водительське посвідчення, а гуми на машині відповідали сезону.